Вітаю вас! Ви дивитеся новини, я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У Тернопільській міськраді представили проєкт бюджету громади на 2020 рік. Грошей бракне на зарплати вчителям і лікарям, розповів голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов. У міжнародний розшук поліцейські подали водія, який в'їхав у рейсовий автобус у Тернопільському районі. Понад мільйон гривень коштує пам'ятник вчителю, який сьогодні відкрили в Тернополі. Сьогодні в міській раді обговорювали проєкт бюджету Тернопільської міської територіальної громади на 2020 рік. Згідно з цим проєктом, доходи місцевого бюджету в наступному році становитимуть майже 2 мільярди 259 мільйонів гривень. Видатки – 2 мільярди 347 мільйонів гривень, повідомив голова постійної комісії з питань бюджету і фінансів Тернопільської міськради Михайло Ібрагімов. Більше про бюджетні слухання розповість Богдана Сарабун. На бюджетні слухання прийшли представники міської ради та громадських організацій міста. Начальниця фінансового управління міськради Надія Кучер розповіла, якими будуть доходи до бюджету Тернопільської громади в 2020 році. Основними складовими власних надходжень, як і завжди, залишається податок на доходи фізичних осіб. Очікувана сума 2020 року буде становити 1 мільярд 121,6 мільйона гривень. І якщо порівнювати з 2019 роком, то цей платіж зросте на 121,1%. Важливим джерелом надходжень на сьогоднішній день є акцизний податок з розмінної торгівлі під акцизними товарами. Сюди відносяться тютюнові вироби та алкогольні напої. Проєктом бюджету на 2020 рік сума по цьому платежу буде складати 70 мільйонів гривень і очікується ріст поступлень на 107,5% порівнянні з 2019 роком. Сума видатків у 2020 році, за словами Надії Кучер, 2 мільярди 347 мільйонів 196 тисяч 54 гривні. Вона розповіла, на що виділятимуть ці гроші. В цілому на виплату зарплати з міського бюджету направило 1,006,5 мільйона гривень. Це в тому числі вони складаються за рахунок коштів міського бюджету 498,6 мільйона гривень і за рахунок субвенційних коштів 507,9 мільйона гривень. Ми закладаємо в державному бюджеті кошти на громадський бюджет. Сума таких коштів становить 13,7 мільйона гривень. Щодо охорони здоров'я, то тут сума становить 131,5 мільйона гривень, в тому числі за рахунок субвенцій та дотацій 50,6 мільйона гривень і за рахунок коштів міського бюджету 80,9 мільйона гривень. На виплату зарплати ми направили 51,6 мільйона гривень. На реалізацію програми здоров'я громади заплановано 17 мільйонів гривень. Це безоплатні рецепти, медичні послуги, зубопротезування та медикаменти учасникам АТО. Крім того, за рахунок вищевказаної програми вперше ми закладаємо кошти з міського бюджету на призовну комісію та на проходження медогляду педпрацівників. Щодо соціального захисту та соціального забезпечення, то на дану галузь пропонується направити 128,3 мільйона гривень. Це в основному кошти міського бюджету і лише 2,1 мільйона гривень – це субвенції з обласного бюджету. До соціального захисту в нас відноситься відшкодування пільг на пільговий проїзд. Сума запланована в бюджеті складає 70 мільйонів гривень, і вона зросте порівняно з 2019 роком на 7,5 мільйона гривень. На управління житлово-комунального господарства в бюджеті передбачили 571 мільйон 700 тисяч гривень. Це 33% від загальних видатків у бюджеті 2020, каже Надія Кучер. Після презентації проєкту бюджету на 2020 рік присутні ставили запитання. Зазначено, що дохід від діяльності комунальних підприємств в бюджеті закладено 660 тисяч. І відповідно питання в тому, що в Тернополі діє близько 30 комунальних підприємств, серед них і комунальні заклади. Чому така низька сума доходу від діяльності КП в міський бюджет? Надія Кучер відповіла, що більшість цих підприємств – збиткові. Деякі з них, згідно з рішенням про бюджет, звільняються від частини чистого прибутку, а решта інші платять 30% від основної ставки. Тому вона така, яка є. Планується на наступний рік, на 2020 рік, закладати кошти в бюджеті, також на створення цих паркувальних місць. Кошти з бюджету не передбачаються залучати, а передбачаються залучати інвестиції.
Голова постійної комісії з питань бюджету і фінансів Тернопільської міськради Михайло Ібрагімов розповів, на що не вистачатиме коштів у 2020 році. Мова йде про заробітну плату для вчителів. Отже, фактично в цьому бюджеті не вистачає 25 мільйонів гривень, якщо так говорити. З міського бюджету ми вишукали 5,8 мільйонів, які зменшують, але разом з тим в межах 19,2 мільйона це буде недостатньо коштів. Є аналогічна недостача в фінансуванні і медичної галузі лікарень, але тут є своя специфіка, оскільки з 1 квітня в рамках реформи уже далі фінансування заробітної плати по лікарнях буде відбуватися із фонду Національної служби здоров'я. Тому інші витрати будуть за бюджетом. Голова громадської організації експертно-аналітична група «Акцент» Богдан Моленяк проаналізував проєкт бюджету Тернопільської громади на наступний рік. Певні, скажімо, питання, які стосуються окремих запланованих надходжень. Зокрема, надходжень від відчуження земельних ділянок, від відчуження землі, які заплановані в сумі 7,5 мільйонів гривень. На мою думку, це є дуже низький обсяг коштів, що може свідчити про дві речі. Або про те, що міська рада не буде відділяти земельні ділянки під будівництво, або ці земельні, або надходження від виділення цих земельних ділянок не будуть потрапляти в бюджет. Зараз відбувається медична реформа, досить активно, з 1 квітня вже вторинна ланка медицини переходить на медичну реформу. Однак з проекту бюджету не зрозуміло, яким чином громада буде готуватися до цієї реформи. Там не видно будь-яких інвестицій в сферу охорони здоров'я. Натомість ми знову бачимо такі програми, які, на мою думку, є неефективні, як програма, наприклад, висвітлення діяльності влади у ЗМІ або фінансування ЗМІ. Для чого тут міський бюджет, для чого тут громадські кошти? Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Зазначу, доходи Тернопільської громади на 2019 рік становили понад 2 мільярди 600 мільйонів гривень, видатки – 2 мільярди 900 мільйонів гривень. Управління Укртрансбезпеки області проведе розслідування, щоб з'ясувати, чому двоє підлітків випали з рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці». Про це нам повідомив сьогодні начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака. Сьогодні наша знімальна група побувала у Збаражі, аби поспілкуватися з керівництвом Збаразького автотранспортного підприємства та водієм, який 13 грудня кермував автобусом. Відзняти автобус керівник підприємства не дозволив. Водій від коментарів відмовився. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Це Збаразьке автотранспортне підприємство 16140. Йому належить автобус, з якого під час поїздки зі Збаража до Мусорівців випали двоє неповнолітніх. Керівника підприємства Ігоря Волошина на місці не застали. Працівниця бухгалтерії Любов Балдюк розповіла, що сьогодні його не бачила. Ну, не бачила його. Може, він де на території, може, в Тернопіль поїхав. Біля приймальні керівника ми зустріли позаштатного працівника підприємства Івана Гандзюка. Він розповів, що автобус, з якого випали хлопці, зачинений в одному з боксів на території автопідприємства і опечатаний. Щоб отримати право на зйомку, порадив звернутися до керівника підприємства. З Ігорем Волошиним ми спілкувалися по телефону. Він повідомив, що знаходиться в Тернополі у службових справах. Також сказав, що потрапити на територію підприємства і отримати потрібну інформацію зможемо лише з комісією, яка проводитиме експертизу транспортного засобу. Начальник управління Укртрансбезпеки області Ігор Табака, до якого ми звернулися за коментарем, розповів, що наступного тижня має прийти розпорядження з Києва про проведення технічного розслідування на підприємстві. Буде призначено і технічне розслідування з боку Укртрансбезпеки, де ми провіримо дозвільні документи, провіримо водія, який в той день працював, мається на увазі, чи він пройшов лікаря, чи транспортний засіб пройшов механіка по випуску, чи автобус був готовий до виконання, і чи в ньому немає якихось там видимих порушень. Плюс, чи є всі дозвільні документи на виконання даного маршруту. Ми зателефонували водієві, який був за кермом рейсового автобуса «Тернопіль-Мусорівці», аби домовитися про зустріч. Він відповів. Коментарій нема. У Збаражі ми також поспілкувалися з Софією Римар, яка їхала рейсом «Тернопіль-Мусорівці» 13 грудня, коли травмувалися хлопці. Автобус був повний, не було сидячих. Я стояла по центрі автобуса, да, вони стояли в кінці автобуса. Я бачила, там вони собі там стоять, там бавляться, чи що, я на то уваги не звертала. Ми якраз на повороті,
Він повертає, там різкий поворот, він повертає і кричать, вже раптово кричають, що хлопці двоє дітей випадало. Двері відкрилися, різко тормоза, і ми давайся вибігати, хто там ззаді бачив то все, почав вибігати з того автобуса, гнати до них. Я туди не підходила, потім приїхала, скоро забрали, але забрали сюди, в Збариш. Це підстанція швидкої допомоги, куди того дня привезли травмованих хлопців. Лікаря, який чергував того вечора, на зміні не застали. Завідувач підстанції Михайло Старицький розповів. Після огляду первинного, стан, наскільки стверджують фельдшера, був середньої степені важкості. Забої тім'яної, потилищні ділянки, практично в обидвох хлопчиків, де була надана допомога на місці відповідно і доставлені травматологічний пункт районної лікарні. Як ми повідомляли, зараз травмовані хлопці перебувають в обласній лікарні. Сьогодні ми поспілкувалися з мамою Максима Борсука. Вона розповіла, що їх стан не поліпшився. За словами жінки, у хлопців сильні головні болі, болі у спині та загальна слабкість. Із лікуючим лікарем зв'язатися сьогодні нам не вдалося. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, цей випадок внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до частини першої статті 286 Кримінального кодексу. Це порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу, що спричинило тілесні ушкодження. За це передбачений штраф, виправні роботи або ув'язнення до 6 місяців. За словами начальника управління Укртрансбезпеки Ігоря Табаки, цього року це другий випадок, коли з автобуса випали люди. Перший стався 18 жовтня. З автобуса Кам'янець-Подільський Тернопіль випала 15-річна дівчина. Вона загинула. 23-річного Арсена Будія, водія автомобіля «Дачія Логан», розшукує поліція. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів, що підозрюваний разом з родичами перетнув кордон України та Польщі в пункті пропуску Грушів. Після цього з матір'ю пересів таксі марки «Фольксваген». Чоловік 11 грудня між селами Чистилів і Великий Глибучок в'їхав у рейсовий автобус. В аварії загинула людина, 6 госпіталізували. Арсена Будія лікували у відділенні екстреної медичної допомоги Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Звідки він втік? Більше у сюжеті. Це кадри з камери відеоспостереження на фасаді лікарні швидкої допомоги. Вони зняті 15 грудня. Арсена Будія вивозять з лікарні. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, лікарі заборонили перевозити Арсена Будія з медзакладу в ізолятор тимчасового тримання та проводити слідчі дії. Слідчі мали наступним кроком обрати йому міру запобіжного заходу. Проте вони цього не змогли зробити, оскільки лікарі заборонили проводити будь-які слідчі дії з цим чоловіком. Оскільки вони стверджували, що в нього є значні переломи, він знаходиться в реанімації. Видали працівникам поліції довідку про те, що його транспортувати в суд не можна, а суд обирає відповідну міру запобіжного заходу і, відповідно, не можна його отримати в умовах ІТТ або СІЗО. 12 грудня лікар-травматолог, який лікував Арсена Будія Андрій Козовик, розповів, у якому стані пацієнт. Було проведено оперативні втручання, це було проведено металоостеосинтез апаратом зовнішньої фіксації плеча, тобто це такий тимчасовий метод фіксації переломів, а також проведено хірургічну обробку такої масивної великої рани на кисті і також фіксацію переломів. Кісток кисті. Того ж дня Арсен Будій прокоментував аварію нашим кореспондентам. Жалко за близьких, ні, там якихось, бо це погодні умови, це більше не моя вина, розумієте. Ну, моральна давка більше. А так, то що тіло зростеться, надіємося. За версією поліцейських, Арсен Будій може бути в Італії, повідомив Сергій Крета. Деталі про його місце перебування можна анонімно повідомити в слідче управління Нацполіції в області за телефонами 067 935 49 11 або 067 494 8203. Тарас Бурак, новини на Суспільному, Тернопіль. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські інкримінують Арсену Будію статтю 286 Кримінального кодексу «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть». Ця стаття передбачає ув'язнення від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортним засобом.
Понад 1 мільйон гривень вартує пам'ятник вчителю. Його відкрили сьогодні біля Тернопільської школи номер 3 на вулиці Грошевського. Архітектор з культурної композиції Сергій Гора, скульптор Тарас Цюпа з Києва. Подробиці у сюжеті. Пам'ятник вчителю відкрили учениця Тернопільської школи номер 3 Вероніка Фака та міський голова Тернополя Сергій Надал. На постаменті дві бронзові фігури – учень з книжкою у руках та першокласниця з абеткою. Над аркою – журавлі, які підіймаються у небо. На відкриття пам'ятника прийшли учні та вчителі Тернопільської школи номер 3. Серед них Марта Левицька. Вона навчається в 11 класі. Ми знаємо, що ця територія, де належить, на якій стоїть пам'ятник, належить міській раді, але насправді це, на мою думку, символічно, що він стоїть біля нашої школи, через те, що на школі дуже хороші вчителі. І дуже раді, що тут відкрили пам'ятник цей. Донька Оксани Луніної навчається у 2 класі Тернопільської школи номер 3. Жінка каже: вчителям треба ставити пам'ятники, на мою думку. Це така професія відповідальна. Начальниця міського управління освіти Тернополя Ольга Похиляк розповіла про задум пам'ятника. Це філософський задум. Немає вчителя без учня. Міський голова Тернополя Сергій Надал назвав вартість пам'ятника вчителю. Минулого року цей проект отримав фінансування у розмірі 1 мільйона гривень, які було передбачено. Вартість повністю пам'ятника зі всіма роботами значно вище цього 1 мільйона гривень, тому попередні роки була зроблена перша частина. В цьому році за рахунок коштів меценатів небайдуже було дороблено інша частина, і повністю пам'ятник завершений. Тому що в ці кошти війшло і робота з благоустрою, підготовчі роботи. Хочу нагадати, що це пам'ятник не просто ініціатива якогось учня чи вчителя. Цей проект прийшов в громадський бюджет, став переможцем громадського бюджету. Це означає, що підтримала велика частина тернополян. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Встановлювати пам'ятник вчителю розпочали на початку грудня 2018 року. Цей проєкт на громадський бюджет подала працівниця управління освіти міськради Олена П'ятночка, повідомила Ольга Похиляк. За нього тоді проголосували 1003 тернополян. У тернопільській школі номер 28 відкрили соціально-спортивну школу «Фонд Реал Мадрид». Там навчатиметься 60 дітей із масиву «Сонячний». До відкриття соціально-спортивної школи відремонтували спортзал вартістю 1,5 мільйона гривень. 500 тисяч – кошти з міського бюджету та 1 мільйон – держсубвенція. Про це кореспондентам Суспільного розповіла директорка 28-ї школи Лілія Вавренів. У відремонтованому спортивному залі 28-ї школи відкривають соціально-спортивну школу. Тут безкоштовно гратимуть у футбол і баскетбол 60 дітей віком від 5 до 14 років, розповідає директорка Лілія Вавринів. За її словами, діти також матимуть додаткові заняття з англійської мови. Соціально-спортивна школа, вона має на меті займатися з дітьми пільгових категорій. Має на меті забрати дітей з вулиць, забрати дітей від гаджетів. Тут з ними займаються спортивні проводять заняття, з ними займаються соціальні педагоги, психологи. За потребами батьків можуть займатися англійською мовою. На базі нашої школи може виховувати і розвивати близько 60 дітей. То більше 40 дітей є дітьми нашої школи, тому що школа наша є велика. Юрій Паласюк тренує учасників секції футболу. Діти поділені на 3 категорії. Категорія А – це наймолодші діти. Це перший, третій клас, Б-категорія, відповідно, 5-8, і старші діти – це категорія С. Третьокласник Станіслав Васусь розповідає, чому відвідує секцію футболу. Я люблю цей вид спорту, тому що там круті футболісти, я завжди таким хочу бути. А це показові ігри секції з баскетболу. Сюди записались 50 дітей, розповіла тренер Наталія Осів. Соціально-спортивну школу «Фонд Реал Мадрид» відкрили у 4-му навчальному закладі міста. Цей проєкт реалізувала громадська організація «Епіцентр дітям» та «Фонд Реал Мадрид», повідомив Ярослав Нестерович. У нас всього три точки на Україні. Першу ми розпочали в Тернополі, зараз відкрили три школи на Хмельниччині, три школи на Київщині. Працює два тренери по футболу і два тренери по баскетболу. Ми дітей одягаємо, екіпіруємо, годуємо, ну і займаємося повністю все дозвілля їхнє. Такі соціально-спортивні школи працюють у Тернопільській школі номер 4, у Тернопільському правовому ліцеї номер 2 та у Великогайвській школі, повідомив новинам Ярослав Несторович. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Фонд «Реал Мадрид» налічує понад 450 таких шкіл у 80 країнах світу. Це всі новини. Дякую, що залишалися з нами. Більше матеріалів переглядайте на нашій Facebook-сторінці або сайті. На все добре!